порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва на теренах України.